команду, да? А? Это такие двери, то, что за хоть двери закрыют. Двери закрыют. Я комиссия. Неправильно. В нас, шановно, 6 тисяч монашества. Отамо закрито, бо нема готельний комплекс. 50 тисяч, 50 чоловік на всю Україну. Ви скажіть, що Росія що? Напала на Україну. Скажіть, шановний, нас тут бачиш скільки? Нас тут скільки? Ідіть до Москви, Росія. Скажіть, будь ласка. Нас тут... Почекайте, хто ви? Хто ви? Почекайте, хто ви? Скажіть, будь ласка. Є таке, в мене є відповідь офіційна. Офіційна відповідь. Є таке, як МП. До Української православної церкви. Моліться, ви посадова простий. Особа, відповідайте моліться. За свої слова. Є в нас приставка МП. Чи ми, Київ, ми Київська метрополія Української православної церкви? Ви відповідаєте за інформаційні засоби. Які принижують нашу гідність? Ви хочете жити від людей? Гнати їх отсюда! Вам люди народу тікаєте? Пішли до офісу! Христос воскресе! Воистину воскресе! Воистину воскресе! И благословен Божий!